Святковий захід розпочав хор «Просвіта» імені Кобилянського, який виконав оду «Просвіті». Зібрання благословили священнослужителі. Зі сцени учасників урочистої академії вітали також гурт «Пшеничне перевесло», театр «Дивосвіт», хор «Дзвони пам'яті», зведений хор сіл «Великі бірки» та «Ступки», дует Лесі Голояд та Павла Ліщинського. Лілія Слідзінська, голова Кременецького районного об'єднання Всеукраїнського товариства «Просвіта», 54 роки викладала українську мову та літературу в Кременецькому педагогічному училищі. У «Просвіті» 49 років. Я членом «Просвіти», мабуть, ще від народження, бо моя мама була в «Просвіті» при Польщі, і вона часто розповідала тоді, коли не можна було говорити про це, про те, що це таке «Просвіта», які книжки у них в бібліотеці, що у них було в Бережецькій «Просвіті» 300 книжок. А я радію, що в нас вже 1000 книжок зараз. Так що «Просвіта» наша розцвіла і дуже збагатіла. Найбільше це те, що ми передаємо з покоління в покоління те своє патріотичне, любов до рідного краю, гордість за те, що ти українець. Анжела Шова, Василь Панчук. Новини.